he was kung fu rap. That you see, I got $700, baby. Don't you mess with me, but you know I'm here. Музичний супровід суботнього вечора у Дніпрі відкрили Ветерано Піца. Однак перших відвідувачів заклад нагодував іще напередодні. До засновника дніпровського ресторану Андрія Сервіри приїхав побратим із Києва. Привіз прапор із підписами бійців 81-ї десантно-штурмової бригади, де служили обидва. Подарунок прикрасив одну зі стін піцерії. Хоча заклад є дніпровською філією столичної піци Ветерано, дизайни в них різні. Ну там, знаєте, як от в квартиру в'їхав після ремонту. Все здорово, все свіже покрашено, все. Ну, воно як-то так, ну, не так уютно. З душою. Ну, от, да, здесь з душою. За традицією, мережі піца Ветерано готують тут самі демобілізовані. Багатьом із них було важко знов адаптуватись до мирного життя. Я не змогу сидіти там вдома, да, нічого не робити, або працювати на якійсь роботі, где начальством являются гражданские лица, которые не видели, что такое война, и не понимают проблемы тех людей, которые сюда возвращаются. Да? То есть, я очень хотел, чтобы в Днепре был именно такой проект, который позволит ветеранам прийти в тот коллектив, который их понимает. Мне, например, когда я вернулся, мне 3 дня просто всех хотелось убивать. Ну, я объясню, знаете, вот как водитель, допустим, выезжает на дорогу, да, там, и все его подрезают, и что-то в этом духе. Это адаптация социальная для ветеранов, да, вот у меня, ну, моя команда состоит там почти на 90% из сатошников. Проект создан для того, чтобы показать людям, да, вот, которые будут сюда приходить, что ветераны это не какие-то там отбитые ребята, которые приехали с головой не дружат, а что это простые люди, да, такие же. Они приезжают, они пытаются адаптироваться, они готовят вкусную пиццу, они могут обслуживать людей, могут улыбаться, сміятися і робити добрі діла. У команді Ветерано Піца 11 людей. Більшість із них на ресторанній роботі вперше. Сергій, наприклад, займався євроремонтами. Піти добровольцем на передову спонукала іловайська трагедія. Після демобілізації він шукає нові враження. Будівництво залишилось як хобі, а робота офіціантом стає основною. Ютуб смотрю періодично, правила офіціанта, що він має співати, як він має слідити, як спілкування з клієнтом. Це дуже для мене нове. Ну, в принципі, якщо з заказчиками вміє спілкуватися, думаю, на нього спільний язик. Але досвід роботи у ресторанній сфері тут неважливий. Персонал навчають запрошені спеціалісти. Головне бійця – мати бажання. Для перекваліфікації атовців із київського ресторану приїхав шеф-кухар. Після його від'їзду навчати бійців продовжив дніпрянин Станіслав. Інженер-технолог харчового виробництва за фахом до війни мав власний ресторан. У 2014-му пішов добровольцем в Дніпро-1, воював у Пісках. Однак після передової майже попрощався із ресторанним бізнесом. Розчарувала сучасна цінова політика. Ресторан – це, як правило, дорого. І по ресторанам звичайна статистична сім'я не може ходити кожен день. Звичайне населення вже просто за людей, грубо говоря, не держать. Ми не економимо, ми і націнки майже ніякої не робимо. Ми хочемо накормити, ми не хочемо на людях заробити. Ціни дійсно трохи нижчі за типові для Дніпра. 30-сантиметрова піца тут коштує 95 гривень. У меню є навіть 2 авторські від засновників. Їх назвали за власними позивними – Санчес та Одуванчик. Наступна філія піца Ветерано от-от з'явиться у Трускавці.